Понеділок, 24 січня, в ефірі програма «Цей день» у студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні розпочнемо з такого. Прийомні батьки за ґратами. Покарання у виді 9 років позбавлення волі. Через 4,5 роки суд поставив крапку у справі Аміни Менго. Вимога переглянути тариф. Це крайня така міра. Но мы вынуждены это сделать. Криворізькі маршрутники заявляють про намір припинити перевезення. День бабака. Приїхали на перший урок, посиділи полчаса і опять уїхали домой. У криворізьких школах сьогодні знову шукали вибухівку. Прецедент. Всі жильці сказали, да, будемо робити автономне отоплення. Співвласники багатоповерхівки відмовились від централізованого опалення. Гучна справа після 4 років судових слухань нарешті отримала розв'язку. Сьогодні у Дзержинському райсуді винесли вирок підозрюваним у наразі над тілом 6-річної Аміни Менго, прийомним батькам дівчинки. Обох визнали винними, обом призначили по 9 років позбавлення волі. Подальшу долю рідних дітей подружжя будуть вирішувати державні органи опіки. 4,5 роки, десятки судових засідань і 3 години оголошення вироку. Сьогодні у залі представники національних медіа, практично всі учасники процесу, у тому числі бабуся Аміни Елла Менго. Очень довго длится суд, дело тяжелое, они не признаются. Не признаются ни в сожжении, ни в убийстве ребенка, они ни в чем не признаются. Они полностью отказываются от всего, говорят, что Амину якобы украли. Минулого засідання суд надав останнє слово обвинувачуваним. Прийомні батьки дівчинки заявили, винними себе не вважають. Втім, у суду свій законний вердикт. Їхня провина повністю підтверджується матеріалами кримінального провадження. Детально ознайомивши присутніх з обставинами справи, встановленими в ході розгляду, суддя зачитала вирок. За совокупністю злочинів шляхом часткового складання призначених покарань, остаточно призначити покарання у виді 9 років позбавлення волі. Запобіжний захід тримання під вартою. Державна установа, Криворізька установа виконання покарання номер 3. Родичка Аміни Менго, яка подавала позов про відшкодування морального збитку у розмірі 6 мільйонів, за рішенням суду отримає 1 мільйон гривень. Я думала, ну, где-то буде, ну, може, 3 тисячі, ну, 10 тисяч гривень. Ну, я ж Аміну похоронила. Ну, да, я думала, 1000-10 буде гривень, мільйон, ого. Адвокат обвинувачуваної сторони від коментарів утримався. Позволите? Задоволені чи? Ви позволите? Скажіть, будь ласка, ви шкодуєте про вчинене? Прокурор у справі вирок схвалює. Они и защитники будут подавать апелляции на данный приговор. И после того, как будет рассмотрено апелляционным судом, если приговор останется в силе, то есть он будет считаться вступившим в законную силу. Подальшу долю рідних дітей, колишніх батьків-вихователів дитячого будинку сімейного типу, будуть вирішувати органи опіки. Дітьми може опікуватися старша донька підсудних. Цього просить мати. Брат Аміни та інші прийомні діти уже розпочали нове життя в нових родинах. Тимур усиновлений і проживає за межами міста Кривого Рогу. Інші діти, які виховувались у дитячому будинку сімейного типу ще в 17-му році, влаштовані до інших форм сімейного виховання. Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день. За крок до транспортного колапсу. Криворізькі автоперевізники знову заявляють, тариф на проїзд у маршрутках не відповідає собівартості. Кивають на інші міста, де в декілька етапів зросла вартість перевезень. У Кривому Розі назріває транспортний колапс. На такий крок обіцяють піти приватні перевізники. Нарікають, Криворіг – біла ворона. І називають його останнім з міст України, де не підвищено до реальних цифр тариф на проїзд у маршрутках. На початку січня звернулись до місцевої влади з пропозицією переглянути тариф. За законом, таке рішення має бути прийняте після відповідної регуляторної процедури. А поки питання вивчається, ціни на бензин, дизпаливо і запчастини продовжують зростати. Мы понимаем, что повышение тарифа на сегодняшний день – это крайняя такая мера, но мы вынуждены это сделать по ряду причин. Первое – это повышение топлива,
Вы знаете, что в том году еще у нас газ взлетел практически в два раза. Все автомобили, которые работали на газу, вот, они вынуждены были остановиться. Но мы все-таки нашли выход с положения, постарались максимально и сделать всю перевозку пасажирів по городу. Ціни на заправках і справді кусаються, діляться думками криворіжці. А від аналітиків прогнози невтішні. За перспективними підрахунками, уже в лютому ціна на дизель та бензин підскочить до 40 гривень за літр, а на автогаз – до 25. Для багатьох автовласників уже сьогодні машина стає розкішю. Я просто в шокі, це на газ. Бензин – взагалі дитський лепіт по сравненню з тим, як газ подорожав. Звісно, не устраює ціни. Взагалі не устраює. Дорожає каждый день. Заправляю 95-й менеджер, сейчас перешла на 95-й. Не знаю, чем дальше, тем хуже. Чем это все закончится, непонятно. Заправляю с газом, бензином нереально. Цены поднялись сильно. Там, мне кажется, оно еще скакнет. А газ, он дорожает с каждым днем все больше и больше. Космос. Я уже ничему не верю, я собираюсь за границу уехать работать, потому что здесь на один унитаз зарабатываю. Тим часом уже торік навесні в Дніпрі за поїздку в маршрутці платили 12, а в Києві, Харкові, Одесі та Маріуполі проїзд був встановлений на рівні 10 гривень. Далі естафету прийняли Вінниця та Кременчук. На фоні економічних прогнозів кілька міст в Україні вже заявили про наміри підвищити вартість проїзду до 14 гривень. Зростання цін, воно обґрунтоване і воно буде. Цьому сприяють економічні фактори, зростання мінімальної заробітної плати, про нестабільність цін на бензин і супутні матеріали, мастильні, які необхідні для обслуговування автомобілів. Але щодо вартості кінцевої ціни тут, це безперечно, що є дискусійне питання, оскільки перевізники будуть завжди ставити трошки вище, бо це їхні прибутки, це зрозуміло. Ми, як кінцеві споживачі, завжди будемо бажати отримати, ну, платити менше за кінцевий продукт. Ось, ну і десь на цьому попиті пропозиції знайдеться та середина, яка буде конкретно вже ціною встановлена за проїзд. Криворізькі маршрутники поки що возять за 8 гривень. Та кажуть, нинішня виручка вкрай мала, аби працювати на маршрутах, як належить. Фінансове положення зараз не дозволяє нам тримати транспорт в стані нормальному робочому. Водителю зараз для такої роботи тяжкої і складної треба оплачувати, ну, хотя бы там 1012-15 заработной платы, которые они сейчас не зарабатывают. Работают пенсионеры, работают водители, которые давно работали здесь. Те, которые приходят, они сразу же уходят, никто не задерживается. Із запровадженням безкоштовного проїзду в комунальному транспорті чимало городян пересіли на трамваї і тролейбуси. Втім, маршрутки все ще займають відчутну частку у системі міських перевезень. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день. Після першого уроку – додому. Сьогодні у школах міста повторився сценарій минулого тижня. Вранці знову надійшло повідомлення про замінування навчальних закладів у Кривому Розі. І вкотре інформація не підтвердилася. Дар'я Юськова розкаже більше. Замінована країна. Продовж кількох тижнів інформагенції рясніють повідомленнями про атаки псевдомінерів. Під прицілом – заклади освіти, вокзали, аеропорти і торгівельні центри. Сьогоднішній день буквально вибухнув блискавками з різних міст одночасно. Запоріжжя, Бердянськ, Харків та інші українські міста нервують, евакуюються і знову по колу. Після двох днів вимушеної дистанційки криворізькі учні сьогодні вранці прийшли до школи та знову ненадовго. Ранок почався гарно. Прийняли дітей. Як завжди, за нашими всіма процедурними моментами, почався перший урок, діти сіли на урок і о 8:33 надійшло повідомлення департаменту освіти про можливе замінування приміщення, і тому о 8:34 була оголошена евакуація. День бабака у школах відверто дратує всіх учасників процесу. Ну, я думаю, що первокласникам теж страшно. Вони ж такі маленькі, вони не розуміють, що твориться, ну, в мірі. Кожен день ми їздимо чисто просто приїхали на перший урок, посиділи, вийшло, і опять уїхали дому. Ну, морально це складно, особливо не тільки для дітей, ну, і для батьків. Для дітей теж, ну, як звично. А от батьки, звісно, вже говорять, це застали, це евакуація, опять замінували школу. Каждый раз приїжджати, потім розбиратися, чому так. Ніхто нічого не може об'яснити і зрозуміти.
Якщо старші діти можуть піти додому самі, то батьки малечі у розпачі. Жодних планів і під загрозою втрати роботи. Строїтель, працюю по собачкам, це зараз у мене сорваний заказ. От, і жена, от у мене інвалід, то мені треба прилетіти додому, забрати жену, привезти її в школу і обратно. А потім біжиш обратно на роботу і вже допоздна працюєш. Ребенок вже, виходить, і отця не бачить. Чому щодня ситуація повторюється і чим зайнята поліція, відповіді на ці запитання городяни не знаходять. Мама преподає в школі, вона вчитель, і це постійно, з тижня в тиждень, з дня в день. Я не знаю, кто это делает. Раньше, я думаю, этим занимались какие-то пранкеры, шутники. Сейчас, возможно, кто-то серьезнее и свыше этим занимается, так как вроде бы за это СБУ уже взялись, но пока, к сожалению, безрезультатно. Это делается все специально, товарищами, которым этим выгодно. Вот это, вот я считаю, специально отвлечение внимания от всего, ровным счетом. И поэтому нормальные люди... адекватні, які розуміють, що тут відбувається, фактично не звертають уваги. Подібні стресові ситуації для дітей не проходять безслідно, кажуть психологи. Таке событие, неожиданное, шоковое, драматичное, оно может произойти и сказаться вообще на формировании его будущих реакций. На какое-то простое событие уже человек будет реагировать, уже взрослый человек будет реагировать с опасочкой того, что это может угрожать жизни. Як сильно розвинуться фобії українців на фоні щоденних стресів, залежатиме від реакції правоохоронців. Хто відповість за черговий переполох у школах, офіційні органи не повідомляють. Дар'я Юцькова, Олег Каплій, «Цей день». Дистанційна освіта програє у якості знань перед звичною формою навчання. Про це говорять і педагоги, і батьки, і психологи. У Криворізькому департаменті освіти і науки повідомили, на завтра школи готові до роботи. Завтра, 25 січня, всі школи міста Кривого Рогу будуть працювати в звичайному режимі. Школи до цього готові. На жаль, хвиля замінувань котиться нашою країною. Ми дуже бажаємо, щоб наші правоохоронці знайшли винуватців, знайшли тих, хто все це організовує, покарали їх. І ми маємо надію, що наші школи будуть працювати в нормальному режимі. Сьогодні у Саксаганському районі неповнолітню криворожанку збив автомобіль «Таврія». Все сталося близько 11-ї години. На вулиці Курчатова дівчина переходила дорогу по пішохідному переходу. З місця ДТП бригадою швидкої її забрали до лікарні. Поступал такой ребенок, 16-летний, с Курчатова, с пешеходного перехода. Там амбулаторная ушибка коленного сустава. Оказали помощь, отпустили на амбулаторное лечение. У Кривому Розі нині більше як півсотні будинків, співвласники яких відмовились від централізованого опалення. Це здебільшого двох- і трьохповерхівки. Будинок ОСББ Едуарда Фокса – 6, чотириповерховий. Його мешканці проголосували за перехід на автономне опалення і мають плани скоротити витрати на тепло у кілька разів. Продовження теми в сюжеті. Цьому житловому будинку по вулиці Едуарда Фукса майже 70 років. Тут проживають 32 родини. Співвласники об'єдналися в ОСББ і зараз разом керують спільним майном будинку. Рішення відмовитись від централізованого опалення, а відтак і послуг Криворізької теплоцентралі прийняли одноголосно. У нас дім старий, комунікації старі, тому мерзнем, а платіжки достатньо такі. Большие приходят, поэтому в весной 21 года стал вопрос, собрали общее собрание, ну и начали решать, что будем делать, ремонтировать или же делать автономное отопление. И я была приятно удивлена, что все жильцы сказали, да, будем делать автономное отопление. Найскладнішим кроком до реалізації запланованого, розповідає Ольга Ніцька, було отримання дозвільних документів. Уже дали нам в этом году, мы подавали 21-го, устраняли неполадки в документах, до насилия, устраняли все замечания. Ну, как сложно, я не скажу, что это легко, сложно, но главное желание и терпение.
Тепер, коли вже дозвіл на відключення від централізованого теплопостачання є, мешканцям ОСББ доведеться лише дочекати завершення опалювального сезону. А далі за планом монтаж індивідуальних систем опалення. Мешканці цього будинку обрали на майбутнє електричну систему обігріву. Місто тільки підтримує саме такий прояв спільних рішень, прийняття спільних рішень. Так, були деякі проблеми, були питання до пакету документів, які подавалися до міжвідомчої комісії. Але ж з нашою допомогою, з допомогою співвласників, суб'єкта господарювання ці питання були вирішені. 19 січня було також вже прийнято рішення на виконкому міської ради. У департаменті розвитку інфраструктури міста відзначає, такий спосіб міг би стати і для ФОПів вирішенням проблеми високих нарахувань у платіжках, з якою підприємці зіткнулися у цьому опалювальному сезоні. Можуть скористатися можливістю домовитися між собою співвласниками і отримати дозвіл на відключення від центрального опалення, що в свою чергу, звичайно, призведе до того, що вони не будуть отримувати такі платіжки, які, на жаль, на даний час всі ФОПи нашого міста, всі суб'єкти господарювання, які знаходяться саме в житлових будинках, отримують за фактом проходження опалювального сезону. Скористатися можливістю відключення від централізованого опалення можуть і мешканці житлових будинків, які обслуговуються керуючими компаніями. Для цього, наголошують у департаменті, так само, як і у випадку з ОСББ, має бути документально оформлене єдине бажання жителів усього будинку. Місто завжди казало, каже і буде казати, що ми тільки стоїмо на боці наших містян, криворіжців, будь-то це ФОП, підприємець, суб'єкт господарювання, звичайний мешканець нашого міста. По-перше, основне – це знайти спільну мову між співвласниками, оформити документи у відповідності до чинного законодавства, і ми допомагаємо цьому. І потім вже буде прийнято рішення на задоволення потреби наших містян. Рішення про відмову від централізованого теплопостачання вже прийняли у місті мешканці понад півсотні будинків. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день. Снігопади знову прийшли в Україну. За прогнозами синоптиків, упродовж тижня сніжитиме і у Кривому Розі. Спецтехніка комунальних служб міста і підприємств працює на дорогах з минулої ночі. Робота в режимі нон-стоп може затягнути ще на кілька діб. Як повідомили в мерії, ресурсів для цього у місті достатньо. Цьогорічна зима зі снігом. Таких рясних зимових опадів не було давно. Тож у дорожніх служб Кривого Рогу знову гаряча пора. Завдання незмінне – забезпечити нормальний рух транспорту і пішоходів. І техніка, і люди вже добу розчищають сніг на дорогах, зупинках і тротуарах. Останню ніч, можна так сказати, фактично відпрацювало 62 одиниці техніки. Було витрачено всіма службами, мова йде і про бізнес, мова йде і про управителів, і про спеціалізовані дорожні служби. Було загалом використано 763 тонни посипкового матеріалу. Вночі техніка вся працює, форди МДКшки працюють, тротуари прочищають, бабкати за щотками, люди вручну розчищають пішохідні переходи, остановки, працюємо безперервно. Техніка вся визвана повністю, то, надіємося, проблем ніяких не буде. За прогнозом синоптиків, у Кривому Розі сніжитиме протягом тижня. Ресурсів достатньо, кажуть спеціалісти, тож і колапсу на дорогах не має бути. Комунальні служби і надалі оперативно реагуватимуть на погодні виклики. Однак у такі дні кількох простих правил мають дотримуватись усі криворіжці, зазначив Олександр Катриченко. Чи це є об'єкт бізнесу, чи це є торговельно-розважальний комплекс, кожен відповідає за свою земельну ділянку. Звичайно, що треба бути достатньо уважними під час таких опадів при переході через проїжджу частину самим пішоходам. Звичайно, слідкувати за дітьми. І, звичайно, максимально утримуватися від паркування власних транспортних засобів вздовж центральних магістралей. Автівки надовго припарковані обабіч доріг впливають на швидкість і якість обробки доріг спецтехнікою, нагадують комунальники. Тетяна Васильєва, Олег Хендриксен, Роман Кравченко. Цей день. 8 нових випадків коронавірусу – така добова статистика по Кривому Рогу. Міський протиепідемічний штаб повідомляє також про один летальний випадок. Від ускладнень помер пацієнт віком за 70 років. На сьогодні з підтвердженим діагнозом COVID у місті майже 600 хворих. Половина з них лікуються в стаціонарах. Завантаженість ліжок на рівні 27%. Музика.
Держпродспоживслужба повсюдно фіксує порушення карантинних норм. Тим часом епідситуація в Україні загострюється. Чергова хвиля коронавірусної інфекції набуває сили. Новий штам вірусу «Омікрон» реєструється і в нашому регіоні. Географія розповсюдження нового штаму коронавірусу «Омікрон» розширюється. Його вже зафіксували у півсотні країн світу. В Україні цей штам виявили в 10 областях. Дніпропетровська в їх числі. У нас уже циркулирует вирус, коронавирус омикрон. Это он более тяжело протекает, чем обычно, чем дельта, допустим, да, и он более легкий вирус, он распространяется уже не на полтора, а на 6 метров. У него очень маленький инкубационный период, где-то двое максимум трое суток, и он, в общем-то, по клинической симптоматике очень похож на грипп. То есть начинается с высокой температуры, которая держится длительное время, но присоединяется головная боль, насморк, и люди думают, что у них, в общем-то, обычно или ОРВИ, или грипп. Новий штам небезпечний і для тих, хто вже хворів на COVID-19 та не пройшов принаймні базового курсу вакцинації, стверджують фахівці. При перших симптомах захворювання радять звертатися до сімейного лікаря. Загалом же епідситуація в місті дедалі погіршується. Если сравнивать прошедшую неделю с предыдущей, то заболеваемость возросла в два раза. В настоящее время в стационарах города находится 320 заболевших с диагнозом коронавирусная инфекция и еще более 300 человек на амбулаторном лечении. Самое страшное, что начали болеть дети. Спеціалісти Держпродспоживслужби заявляють, загострення ситуації цілком закономірне. Останнім часом мешканці міста ігнорують карантинні вимоги. В торговых залах супермаркета люди вообще не одевают маски, а только одевают именно в прикасовой зоне. Это крайне неправильно. Также в супермаркетах не соблюдается социальная дистанция, то есть не соблюдается расстояние между посетителями в 1,5 метра. Кроме того, транспорт – это вообще отдельный вопрос. Никто в общественном транспорте не надевает маску, тем самым это представляется угрозой для здоровья. Это тот вариант, где люди именно могут заразиться коронавирусной инфекцией. Маска, антисептик та дистанція – прості вимоги до кожного. Єдиний спосіб уникнути важкого перебігу захворювання – вакцинація, у тому числі бустерною дозою, стверджують фахівці. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. «Цей день». Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. Економія і комфорт. Споживання електроенергії по цій котельні зменшилися більше, ніж в два рази. На житломасиві Карачуни модернізували котельню «Криворіж тепломережі». Юний Скрипаль знову офлайн. Діти хочуть грати на сцені і їм потрібно грати. Музичний коледж запрошує на гала-концерт традиційного фестивалю. Золотий час таланту. Я грав джазовий стандарт «Summer Time» Джорджа Гершвіна. Наймолодший учасник «Кривого Рогу» став переможцем міжнародного конкурсу піаністів. Енергозаощаджувальні технології у комунальній сфері. В час, коли в Україні стрімко дорожчають енергоресурси, питання тепломодернізації виходять на перший план. Удвічі менше споживання електроенергії та на 17% газу. Таку економію в порівнянні з минулим сезоном фахівці спостерігають на модернізованій котельні в житломасиві Карачуни. Валерій Кожухар розкаже більше. Цю котельню на Миколаївському шосе збудували 20 років тому. За висновком експертів, вона потребувала модернізації. Торік розпочалася заміна обладнання. За рахунок спільної роботи комунального підприємства «Тепломережа» та міської влади, фактично на даному об'єкті ми бачимо сьогодні комплексну модернізацію певних елементів цієї котельні. Ми маємо наразі встановлені нові пальники на самі котли, нові мережеві насоси, а також маємо встановлену відповідну автоматику. По результатам цієї роботи ми отримали економію не тільки газу, а й електроенергії. Якщо говорити в цифрах, то фактично в порівнянні з минулим періодом тільки по цьому об'єкту фактично витрати газу скоротилися на 17%. Це достатньо суттєва цифра. Після встановлення відповідної автоматики та нових насосів споживання електроенергії по цій котельні зменшилися більше, ніж в два рази. Ця котельня обслуговує 15 багатоквартирних будинків, дитсадок та школу. Нарікань практично по теплу немає на цьому мікрорайоні. Ми встановили сучасні горілки.
И сегодня котельная работает полностью в автоматическом режиме. Она оборудована полностью учетом. Учетом теплоскотлов, учетом теплосеть, учетом электроэнергии, так называемая система АСКУЕ, учетом газа, учетом холодной воды. И если взять в сравнение отопительный сезон прошлый и позапрошлый, до реконструкции и после реконструкции, у нас экономия электроэнергии составила порядка более 600 тысяч в отопительный сезон гривен. Тепломодернізація у місті не обмежується лише заміною обладнання на котельнях. Така робота проводиться на різних об'єктах. Вже прийнято рішення виконком міської ради про початок підготовки до нового опалювального сезону. Ми розуміємо, чим займатися на кожному об'єкті. І я думаю, що після завершення опалювального сезону я маю велику впевненість в те, що ця робота продовжиться і на інших об'єктах теплопостачання, для того, щоб мешканцям нашого міста було не тільки економно, а й також тепло і затишно. Валерій Кожухар, Олег Каплі, «Цей день». В міському історико-краєзнавчому музеї сьогодні відкрилася виставка «До Дня Соборності України». В експозиції 26 робіт криворізьких художників. На полотнах – міські та сільські пейзажі, яскраві натюрморти. В центральній частині виставки – серія декоративних панно Леоніда Давиденка. Як зазначають організатори, на цій тематичній виставці образи і мотиви об'єднані почуттями гордості і любові до України. Тут поставлені 26 робіт в 8 художників. Далеко не всі вони народилися на Криворіжжі. І зображені тут ті місця, які ближче до душі цим авторам. Тут і Одещина, і Черкащина, і Чернігівщина, і Західна Україна, Карпати, Львів, і Крим. Ці всі місця – це та соборна Україна, яка і живе у нашому серці. Я показую 10 робіт. Це гетьмани України. От, вони зроблені в національному стилі. І три роботи – це скульптура. Ну, вони такі оригінальні роботи. І ці роботи я хочу подарувати музею. На сцені наживо. Послухати скрипку чи віолончель або ж самому виступити перед глядачами запрошують криворізьких дітей організатори конкурсу «Юний скрипаль-2022». Стартує він уже незабаром, а гала-концерт – віртуозів усі бажаючі зможуть подивитися 5 лютого у Криворізькому муз-коледжі. Більше розповість Ірина Павленко. Подія, на яку так довго чекали скрипалі Кривого Рогу, нарешті збере наживо юних віртуозів нашого міста. На першому етапі конкурсу діти демонструватимуть рівень володіння скрипкою у своїх музичних школах чи закладах мистецтв. Відтак ту ж програму покажуть на оцінку журі з муз-коледжу. Два года мы фактически проводили дистанционно, это очень сложно. Дети хотят играть на сцене, и им нужно играть. Они играют в первой школе в 10 часов 1 и 2 февраля. Это второй тур. 1 числа играют младшие классы с 1 по 4. 2 играют старшие классы и виолончелисты. І приїдуть к нам діти із Нікополя. Чим тішитимуть? У програмі, звісно ж, класика. Вони грають крупну форму, це концерт або соната, і п'єса, чаще всього віртуозна, або така танцювального характеру. Много дітей, особливо старші класи, і не тільки, які участвували в різних конкурсах, міжнародних. На сьогодні, розповідають у комісії, готові спробувати свої сили в конкурсі понад 40 учасників. З-поміж них і скрипалі, і віолончелісти. Завершальний акорд від криворізьких скрипалів – гала-концерт відбудеться 5 лютого. Заключительний гала-концерт победителю лауреатів конкурсу. Він буде проходити в нашому великому залі, в нашому коледжі, з 12 часов концерт. Совершенно свободно, но, конечно, мы бы хотели, чтобы тест или сертификат, или как-то, или маска хотя бы, мы будем благодарны за это.
Ірина Павленко, Артем Кравченко. Цей день. 11-річний піаніст Олександр Чорний переміг у міжнародному дистанційному конкурсі «Golden Time Talent». Хлопчик був наймолодшим учасником у своїй віковій категорії 11-14 років. Однак це не завадило Сашкові підкорити серця журі. Поспілкувалися з юним віртуозом наші журналісти. Golden Time Talent – це міжнародний конкурс. У сучасних реаліях він проходить у дистанційному форматі. Цьогоріч його учасниками стали 5000 дітей та дорослих. У нас вже прийняли 38 стран учасників, які подали роботи і конкурували між собою. У нас члени журі 56 чоловік, якщо не ошибаюсь, із 18 стран. І конкурс проводить и Украина, и Великобритания. Дипломы, которые получают, наградные дипломы, которые получают участники, это наградные дипломы с печатью Великобритании. Серед переможців – 11-річний криворіжець Сашко Чорний. Він переміг в номінації «Клавішні інструменти». Каже, до музичної школи батьки привели його у 5 років. Почав я грати всякі концерти, там участвував в конкурсах в музикальній школі, а потім пішла вже, так сказати, намного все серйозніше. В 2018 році я прийняв участь в всеукраїнському конкурсі «Джаз-на-поштовій». И занял там призовое место, второе место. В 2020 и 2021 два конкурса было «У нову дік з улюбленими піснями». Занял два первых места. На конкурсе Сашко виконував дві джазові композиції. Я играл в категории 11-14 лет, я был там самый младший. Я играл джазовый стандарт «Summertime» Джорджа Гершвина и произведение «Wave» Антонія Карлоса Жубіма. Журі конкурсу високо оцінили виконавські здібності криворізького піаніста. Показав дуже хороше володіння технікою і правої, і лівої руки. Показав різні джазові стилі, совміщення цих стилів в одному произведенні. Но самое главное, что мне понравилось, это что ребенок, он играет и улыбается. То есть он доволен, он радуется тем, что он делает. Это, по-моему, самое важное при игре. Батьки хлопчика сподіваються, що Сашко надалі пов'яже своє життя з музикою. Научить человека свінгувати – это очень сложно. Імпровізувати – это вообще фантастика. Йому це вдається легко. Дар'я Іськова, Владислав Талалай. Цей день. І це все на сьогодні. Свіжі новини вже завтра. Дізнавайтеся першими про події в місті на наших сторінках у соцмережах. У студії працювала Юлія Вітряк. Бережіть себе.